28 серпня до рятувальників Івано-Франківщини звернулась місцева мешканка. Її чоловік, 53-річний львів'янин, вже 4 дні не виходить на зв'язок. До пошуків залучили майже 30 рятувальників, проте результатів не було. 29 серпня до пошукової бригади приєдналися учасники громадської організації безпілотних літальних апаратів. Цього ж дня між урочищами Діл та Горішківка на схилі гори у лісовому масиві безпілотники виявили уламки гелікоптера марки Робінсон Р-22Б та тіло зниклого львів'янина. 29 серпня по точках координати, визначених безпілотником, на дане місце було направлено групу в складі 5 чоловік для точного визначення по зовнішніх ознаках цього падіння гелікоптера. Прибувши до місця, виявлено дійсно розбитий гелікоптер, і біля гелікоптера знаходилося тіло чоловіка. 29 серпня тіло загиблого та уламки гелікоптера передали на експертизу до поліції. Далі встановленням всіх обставин трагедії займатимуться правоохоронці. Анастасія Невмирич, Тетяна Ткач, Вісті.